каналі Міс Ольга. Зараз 12 ночі і ми починаємо тиждень. Я ще не переодягнута. Так класніше. Збираємося до школи. Тут у мене все. І нова серія книжок, яку я хочу прочитати, бо в мене поки що немає часу. Печалька. Будемо зараз все збирати. Це все, що я ношу за собою. Типу, сушта, щоденник, блокнотик і дві книжки замість п'ятої. Ну, я вирішила ділитися з подружкою через те, що носити ці книжки – це важко. І зараз я беру дві книжки. І наступного тижня, напевно, я візьму три. І воно два, або якийсь інший день поділимось також. Мій прекрасний щоденник. Тут антисептик, який треба переставити. Строгачка, коректор, ручки, кольорові ручки і візиточки. Прекрасні просто. Треба буде їх роздавати. Рюкзак. Тут в мене зошити. Тут книжки, перезувне, змінний одяг, вода, їжа. Тут кишенці в мене ось це все. Це стандартний набір. Ключі, антисептик, маска. Якісь кирочки. Зарядка і наушники. Мій розклад. Просто 7 років. Захист України. Мені цікаво, що це за предмет, тому що він на основі. 7:20. Я вирішила така, блін, треба б щось знімати. Как би, день влог, ні? Да? Я роблю домашку. Тут те, що на завтра завжди треба робити, це те, що треба робити на весь тиждень. Думаю, теж сьогодні зробити. Книжки і чайочок. Да, скучненько, скучно. Бумажний дом на паузі, тому що він буде переглушати мене. Перша серія, до речі, класний фільм. Півгодини пройшло, я нічого не написала. Вирішила перекусити і я просто кайфую з оцих зошитів. Не знаю, як їх передати текстуру, вони дуже класні. Фіолетовий з геометрії, і тут фізика, і ще є зелений з алгебри. Мій улюблений тортик, тірамісу, чай, і вибираємо, який робити манікюр. І поки що я поняття не маю, який саме хочу. Довго думала над манікюром, і вийшло. Ось такий. Одна рука – це губка Боб, а друга – це Патрік. А ще заставки для мого відео немає, тому зараз я буду робити нову печельку. Я хочу спати. І ви цю заставку бачили вже на початку відео.